Здається, знову я маленька, біжу додому по росі. Сміється небо голубеньке, все замирає в тій красі. Душа немов до неба рветься, словами це не передать. Таке все рідне, миле серцю, неначе Божа благодать. Я В'ячеслав, а це Євгеній. Він фактично сліпим збудував будинок, посадив сад, ліс на своїй землі, одружився, народили 5 дітей. Давайте послухаємо його, як він став творцем свого майбутнього і своїх дітей. Так, дякую, да. Ну, так все теж почалося, все, можна сказати, з народження, з пошуку себе, з пошуку самореалізації в житті. І так в 2000-х роках в нас по радіо Житомирській хвилі читали книги Володимира Мегре «Анастасія». І я так, програма ця «Світ пригод і чудес» почав слухати. І так воно мені зразу до душі ця інформація припала, і я зрозумів, що це щось важливе, цікаве, що щось воно буде, що воно просто, це не просто так. Якби я тоді думав, де навчатись після школи, і якраз от ці книги, і перші книги ще не було зрозуміло, якби я відчував, що це щось важливе, але не знав, що. А от уже 5-та книга, де розповідається про родове помістя, про поселення родових помість. І я вже зрозумів, це для мене от як каркас, як для мене виявилось, що така, що я зрозумів, що я хочу створити родове помістя для свого роду, для сім'ї, для країни, і взагалі, щоб ця ідея, якби вона, на даний момент найміцніший образ, як стати щасливим, і повноцінним, і самодостатнім. І так, якби все з цього почалося. Потім ми якби в групу зібралися, шукали де землю, вже однодумці книги, шукали де взяти землю під створення поселення родових помість. І в 2003 році ми, група з 30 людей, знайшли землю, їздили тож по різних місцях, по сільських радах, знайшли, де виділяються землі запасу. І тут якби наше поселення 50 гектарів має площу землі. І так вийшло, що деякі сім'ї побудувалися, хто зміг, деякі ще до цього часу поступово просто приїжджають, садять там живу ізгородь, сад, ліс свій. Головна ідея, що в мене оце 2 гектара землі і свій сад, жива ізгородь, озеро, ліс, свої там грядки, свій будинок. Я зрозумів, що завдяки цьому людина може стати повноцінною і самодостатньою і здоровою, тому що це на свіжому повітрі, це все природа. І от тоді воно все виглядає. Моя мама мені розповідала, це гарна казка, каже, такого бути не може. А я повірив у цю казку і почав цю казку втілювати в своє життя, робити перші кроки, другі, поступово. І зараз пройшло 20 років, і ця казка повністю реалізувалася в моєму житті. Вона стала, яв'ю. І вже завдяки цьому, що я зміг це все створити, і вже моя мама дивиться це все, бачить, і в неї вже теж думка міняється, вона вже, бачить, що це вже не казка, що це реальність, що дійсно люди так живуть, що, і з тим, що відбувається зараз в світі, то взагалі оця ідея, тоді як цей коронавірус почався, там магазини, все там не можна доступ, а в нас вдома свій хліб, своя там мука, свій млин, жорна, не треба там купляти ні муку, все борошно своє робимо, хліб там з города, все з грядок, садок уже теж за 20 років почав плодоносити, сушка. І тоді і бачиш, що зараз відбувається, і ці всі події показують, що все-таки я став 20 років назад на вірний шлях. І завдяки цьому
що я з інваліда, ну, позору, перша група в мене, я перетворився на творця. Ну, з допомогою там діти вже підросли, допомагають, дружина, батьки, ну, по мірі, сусіди теж, якби взаємодопомога там. І вже я, ну, от, виходить, щоб не ці книги, якби, ну, от Анастасія, вона мене надихнула, я повірив в це, вона силу мого духу, якби, свою жіночу енергію підняла, і я повірив в себе, бо до цього я такий був, ну, невпевнений в собі, з-за зору, там, в школі. Ну, з зором в нас воно як по роду йде, от, передається по роду. В дитинстві то я трошки ще бачив, писав, читав, а вже з 9 класу зір почав падати, і так на ноль, можна сказати, впав. Зараз оце тільки відчуваю більш сонце, чи там ніч, день, отак. Але ну, вдома, де я знаю місцевість, виходить, я в уяві це все бачу, що я якби, ну, люди навіть не розуміють, що я не бачу. І дрова сам рубаю, там і дерева садим, і дороги тут в поселенні рівняємо без влади, теж якби самі з дітьми, там, з сусідами. Ну і от як я бачу, що от помилка всіх людей, що вони от всі люди ждуть там від президента, від Верховної Ради, чогось ждуть, що вони мають зробити нас там щасливими, повноцінними. І це якби являється помилкою людства всього, що вони від влади очікують. Що тут от руки, ноги є, все, можна ну, все створити, зробити от поселення, навіть ми самі тут дороги все поробили, порівняли, ну, живі ізгороді повисаджували, все якби так. Ну, можна сказати, що оця 50 гектарів, вони за 20 років перевратилися в рай земний. Все весною особливо цвіте, пахне, потім дозрівають плоди, озер багато людей, більш 20 сімей повикопали озерця в себе на участках невеличкі. Ну, але для сім'ї воно вистачає. У нас там озеро Дітвора кожен день купаються, і взимку навіть обливаємося, купаємося буває. Ну, що цікаво, так, наскільки, що от, ну, за цю ідею неможливо там за годину, за дві розповісти, це якби 20 років мого життя, якщо да, так, ну, коротко не вийде так все описати, всю цю. Є, звісно, ну, і там проблеми, що ми пішли на пусте поле, тут якби, ну, і треба будинки, все, якби, все з нуля. Як колись от, піднімали цілину люди, так само у нас поселення родових помість, Кедри Полісся. Ми створювали його не на базі села, а в пустому полі. Тут якби були землі запасу. І все, ми сюди приїхали, пісок, така земля теж, як мій тато казав, полігон, каже, що все пісок, як на полігоні. А за 20 років вже теж картина набагато змінилась, багато трав. От де є людина, де людина починає любити землю, там і природа, вся місцевість, вона розцвітає, все починає швидше рости. Теж такі цікаві були ну, наблюдення, що сусіди, які тут живуть, у них там весною садок не мерзне. А коли вже ті, що ну, в місті живуть, приїжджають, у них все мерзло. А як починали люди вже тут жити, теж трошки мульчувати, там ці всі дерева, то тоді теж все якби вже не мерзне, так вже краще росте, вже там зайці не об'їдають молоді дерева, як люди живуть. Ну, що, виходить, людина, вона якби джерело всього ну, того, що твориться на землі. І від нас залежить і майбутнє, і сьогодення, і якби ну, все від нас, від людей. І так от моя, ну, чого я то, можна сказати, там, ну, тут рай створили, могли б собі жити і все. Але я, ну, як бачу, що, по-перше, душа болить за те, що робиться в світі. По-друге, я розумію, що от є майбутнє моє особисте, там, сім'ї, роду є майбутнє. А, ну, якщо є майбутнє країни, майбутнє людства, і виходить, що ну, якби майбутнє планети, і що я залежний, ну, якщо в світі ну, от система, чого я якби не приймав систему, от цей образ життя, тому що система, вона якби ну, запрограмована на самознищення, і люди, якщо ну, далі так би жили, продовжували жити, то малася статись планетарна катастрофа. Але завдяки тому, що є образ життя, який може змінити, ну, зупинити цю катастрофу, я так оце відчув, побачив, я почав діяти. І ну, чого я зараз якби до людей стараюсь доносити цю думку, виходить, що якщо ну, я живу в раю, а інші люди, там міста, дим, ну, все якби система продовжує своє існування, війна. І виходить, що ну, щоб став рай на землі, це треба, щоб багато людей жили так, як я. Тоді і повітря стане чисте, і буде ну, своя органічна продукція в людей, здоров'я покращиться. Я за себе знаю, що я в дитинстві там хворів саме більш з братів своїх. Мама в аптеці працювала, таблетки, вітаміни, все нас цим якби годувала, я хворів. А вже як прочитав Анастасію, почав обливатися, почав якби вести здоровий образ життя. Ну, я і так вів здоровий образ життя, але більш це свідомо вже почало все відбуватись. То я ну, і перестав хворіти, і все, якщо там навіть якийсь кашель, що воно швидше проходило. І от
з 20 років, як мені 20, навіть раніше, 18, я вже зараз 40 років, ні однієї таблетки з аптеки я вже не брав, не приймав ніяких ліків, ні уколів, ні таблеток, і бачу, що здоров'я набагато краще. Ну і так само харчування теж більш своє, і там м'ясних продуктів ми не їмо, і діти народилися якби вдома, без цих всяких, без м'ясних продуктів, без уколів, без прививок і все. Якби добре. Що цікаво, зараз теж так, дочка моя в 4 класі, ну і вони там на фізкультурі борються на руки з хлопцями, там, з дівчатами. І вона всіх поборола, і хлопців, і дівчат. От кажу, так і розказую. Бачите, хочете бути крепкі, переставайте вживати тваринного походження продукти. Якби ми не вживаємо м'ясного, а сила є, що раніше там батьки всі нападали, що не буде сили, там як не їсти. Я бачу, що це все не працює. Що сила вона не від м'яса, що вона, навпаки, що воно, так само я на собі це відчув, що я в школі там, на фізкультурі 12 разів я підтягувався на 5, там бігав, якби нормально, але більше я не міг досягнути результатів, а вже як перестав вживати, ці продукти такі, якби м'ясне все це, то я вже як тут жив на землі, тож турнік зробив і почав, тож спортом трошки займатися, я почав підтягуватись 25 разів, від полу теж до 100 разів дійшов віджимання. Получається, я побачив зовсім наче результат, як оця свідомість сучасних людей, що там без м'яса не буде людина розвиватися, не буде сили, що зовсім все воно, все через себе треба провіряти, проходити, і тоді воно відкривається, оця істина, коли ти на своєму досвіді це перевіряєш. І там, голодання, там без води декілька днів пробував. Коли на собі це все проходиш, тоді воно все, ти розумієш, як воно насправді працює. Так, да, багато що можна. Дякую, Євгеній. От ти сказав, що, якщо я правильно почув, що книги Мегрет тебе надали, способствували, щоб ти повірив в себе. Ага. От якийсь, може, випадок, чи книги Мегрет тебе надали, способствували, щоб ти повірив в себе. Ага. От якийсь, може, випадок, чи що іменно конкретно тобі допомогло повірити в себе, що ти почав перетворюватись з інваліда в творця? Воно все відбувалось поступово, але от був такий випадок, як я не слухав книг Мегре, вони теж виходили тоді, частково, перша, там, друга, через рік, там, третя, четверта, через рік, п'ята, і поступово все відбувалось, так, виходить, я навіть це пояснити словами не можна, воно якось на відчуттях все. Я коли послухав Анастасію по радіо, як читали цю книгу, душа якби відкрилась, я тоді вперше почув весну, птахів, оцей спів, воно якось мені все як з іншого боку. Раніше там були більш комп'ютери, якісь ігри, там футбол, друзі в голові, от такі думки, а тут природа, вся весна прийшла, завдяки цим книгам я якби почув весну, природу, спів птахів. І виходить, що потім зацікавився я бджолами. І от такий випадок був, що я ждав, щоб дідусь мені зробив вулика. Двоюрідний дідусь держав пасіку, а мій рідний дідусь був столяром. І він зайнятий ще на роботі, на хлібзаводі працював, і вдома, городи, там все. І він зроблю, чекай, зроблю. Вони якось так думали, на що мені той вулик. І завдяки Анастасії, цим книгам, вона мене надихнула. Я подумав, чого я буду ждати, я сам зроблю цей вулик. І я, виходить, попробував, почав робити цей вулик. І він в мене вийшов, вулик, все гарний, там в бабусі були доски сухі вже. Друг мій прийшов, я ось йому кажу, за декілька там днів я зробив цей вулик. Прийшов, кажу, ось зробив вулик. Він навіть не повірив, що це я зробив цей вулик. Подумав, що це хтось зробив. Що, виходить, вийшов у мене цей вулик, і з того часу я якось так вже перестав ждати, що хтось має зробити, я якби повірив в себе і почав сам пробувати. І потім більше вже все це відкрилося, як я переїхав на землю, на пустий участок, теж переїхав. Я вже думав, як жити на землі. От з 18 до 20 років, можна сказати, я готувався. Вулик там зробив, потім ще купив в однокласника один вулик. На той час в мене ця пенсія, допомога по інвалідності була 90 гривень у 2004 році. І оце з цього я все починав.
вулики 2, потім зрозумів, що треба на землі жити, якесь, тварини, козочку придбав, подарували мені теж там знайомий в селі. Потім я з дитинства мріяв, такі були теж думки, або лошадко, або мопед. Ще тоді я бачив в дитинстві. Вже коли я зрозумів, на землю піду, в свій цей вибір, я вже зрозумів, треба лошадко. Теж купив це лошадку, батьки там проти були, як ти його будеш глядіти, треба сіно, якось так. Я знав, що буду і все. І так вийшло, теж бабуся допомогла там фінансово, купив це лошадку, глядів його. Потім вже сусід тут на землі, треба молоко, давай курівку. Купили телятку вже з сусідом разом. Але потім дружина сусіда не захотіла, тут залишатись на зиму, глядіть це курівку. Вже вона мені теж це телятко залишилось. І так уже я переїхав на землю, можна сказати, з бджолами, з котом, з телятком, з козочкою і з лошадком. І це ми через місто, все там через ці світлофори, до воза прив'язані ці теля. То цілий такий зоопарк по місті, діти всі сміялись, такі є, що згадати. І вже як я почав на землі будуватися, перш того ж почав купати землянку. Думав, землянку, там абапули. Все зробив я це. Ми в дитинстві теж гуляли в селі з друзями, будували землянки, такі досить великі, 3х4, на 12 квадратних метрів. І я тут те саме, почав, робив цю землянку за літо. Потім, на зиму я ще повертався до батьків. Перший рік теж косив сіно, тут вчився, все, дідусь мені косу клепав, я косив. Сусід теж зо мною, він теж на землі хотів жити, йому теж це все було цікаво, то ми з ним так разом вчилися. Потім уже приїхав весною знов сюди, а в моїй землянці метр води. Ага, зрозумів, не буде, значить треба щось зверху робити. І так тоді поступово абапули покупляв, почав, вже думаю, саманний дом, теж зробив його без фундамента. Не було там грошей на цей цемент, на камінь. Получається, робив як получалось. З цих абапули на пилорамі, там тоді безплатно віддавали, бувало там дешево дуже віддавали. Потім там узнавали, що в мене зір такий, то теж давали мені ці абапули. І вже зробили, цей сусід допомагав, домик такий ми зробили, вже зверху на землі. І потім купав я озеро, захотів озеро теж, а в мене участок, сама верхня точка. З мене всі люди сміялись, яке озеро тут на горбу, дачники, тут поряд дачний масів, там з села, якісь хлопці в ліс їздили, питають, що це ти тут робиш? Та кажу, ось беру глину, буде в мене тут озеро, а тут ось будинок. І зразу я купав озеро і брав цю глину, місив і обкладав, саманний дом строїли. Тож суботники робили, сусіди декілька разів приходили, допомагали. Виходить, що цікаво, пройшло 20 років, і почав я це озеро, ставок вручну купати, а зараз повноцінний ставок на 6 соток, і глибина викупано 7 метрів глибина, води 3 метра, але, виходить, так все склалися обставини, що знайшлись люди, кому треба була ця глина, пісок на будівництво, і вони, можна сказати, безкоштовно мені цей ставок викупали. До чого я веду мрія, сила духу і мрія людини. Я цей ставок бачив в уяві, і воно все, воно вже матеріалізувалось. Якщо є теж із книги така фраза, що в душі твориться, те обов'язково в матерію перетвориться. І я це на собі відчув, що воно працює. Я побачив, спочатку з будинком, мріяв, зробив цей будинок, потім з ставком, потім ліс, природа. Тож така цікава історія. Грудень вже був, це вже декілька, 3-4 роки я тут. На зиму я до батьків повертався, а оце літо, весна, півосені, навіть більше я тут був. І вже в грудні захотів я ліс собі висадити. І в мене родич працював лісником, і він мені дав оцих саджанців сосон, такі як помідори, як розсада помідор. 2 мішки я набрав цих сосон, і в цих 2 мішках, я думав, за день посажу, а виявилося, я їх 5 днів садив. Діти тут теж були, теж цікава така історія, хутір колишній. І одна сім'я тільки залишилась тут біля нашого поселення, біля річки.
цих ну, дві жінки, і в одної двоє діток, і в другої троє малих. І ці діти мені допомагали садити ці сосни. В грудні я ще хвилювався, чи вони приймуться, чи не змерзнуть. Получається, в цих двох мішках помістилося десь, мабуть, до декілька тисяч сосон, може 8 тисяч сосон. І я їх густо так садив одна від одної по 30 сантиметрів, і вони корабельний ліс. Ну, деякі не прийнялись, ну зараз пройшло тож 15 років, вже ці сосни майже по 8-10 метрів, і вже повноцінний ліс на 30, навіть 40 сотих чи 50, навіть, да. Майже пів гектара ліс, свій якби ліс, уже навіть густо насаджено, є які сосни засихають, вже свої дрова там збираємо. Багато різних дерев, і дубів садили, дуби то повільніше ростуть. Кедри тож поселені вже в нашому є, по сусідки по 2 метри, по 2,5. Що теж якби люди не вірили, що там в Україні кедри ростуть, а бачиш, що це все росте. І воно, виходить, впродовж цих 20 років мій дух, він з часом набирався сили, я бачив, вірив в себе, там потім взяти теж така цікава тема. Анастасія розповідала, що роди має батько приймати роди, дитя, що має якби в руки до батька попадати, що в цьому глибокий великий сенс для здоров'я, для повноцінного і зачаття, і народження, і все, для формування дитини, людини. І я думав, теж наблюдав, курівка підросла, родила в мене телятко, потім козочка родила, кобила родила. І я думав, як так, що тварини родять самі без лікарні, а жінка повноцінне творіння Бога, якби богиня, чого мають бути якісь там уколи, ліки, врачі, лікарі. І я, завдяки тваринам я побачив, що самі народжують і все чудово, ніяких проблем. І я завдяки цьому я почав, теж, як познайомилися ми вже зі своєю дружиною, і вона теж, як ми познайомились, теж окрема довга історія, що вона теж шукала якби землю з татом своїм, де взяти під родове помістя, і так ми познайомились. Теж, виходить, щоб я залишився з батьками, я був би інвалідом, в мене б навіть сім'ї не було б, дітей не було б, бо мене жаліли, батьки, бабуся, нічого не давали робити, якби, що ти не бачиш, не чіпай, колишся, вріжешся. Все це за мене старалися зробити, і цим самим якби, я перетворювався на інваліда. А завдяки книгам я почав перетворюватись на творця, і я почали вже з дружиною книги читати, там «Роди на дому» були декілька книг тоді. І на тваринах я побачив, що все добре, і завдяки цьому сила духу, я вірив в себе, я знав, що буде все добре. І Катя так само, дружина, і теж всі наші діти 5 народились вдома, ми 2 самі, без лікарів, що все пройшло чудово, так як в природі воно має бути, так воно все відбувалося. І виходить, багато таких різних цих подій формували мій дух. І, що виходить, і зараз вже впродовж цього досвіду свого 20-літнього, 20 років, можна сказати, я жив, як всі, в системі, і 20 років я жив уже трошки окремо від системи, значою свідомістю. І, виходить, завдяки цьому я бачу і ту картинку, що те людям дає образ життя, той образ життя, і що цей образ життя в родовому помісті дає людині. Оцю незалежність від влади, виходить, і багато таких плюсів, що багато, іменно це життя в родовому помісті, багато будь-якій людині, що навіть я там з вадами незрячий, і я це зміг втілити в матерію завдяки цій мрії, що я в це повірив. І так само, і що ця ідея мені дала? От мої там брати, двоюрідні, рідні, вони якби пішли в систему, і вони до цього часу живуть в зйомних квартирах, хто там навіть за кордоном, хто тут, хто на війні, там брат зараз теж. Получається, що вони в системі заробляли більше, як я, але система це все в них назад забирала. За квартири, там, за всі ці послуги, всі ці якби умови життя. А я тут якби
поступово, завдяки своєму коню теж там вже і побудував будинок, там ці доски, будівельні матеріали, все якби возилось безкоштовно. Що от так, якби такі природні помічники, вони дають можливість щось зробити. І виходить, в поселенні теж, тільки в нас є там тварини, кінь. І вже от сусіди просять уже мене, якби привези нам сіно, привези нам дрова, привези доски. І виходить, у мене вже є якась робота, завдяки цьому, що в мене є кінь, і я що на землі вже, що я можу якби для сім'ї щось трошки якби заробити, можна так сказати. А в системі якби мене нікуди там на роботу, я якби, і навіть взяти от аналіз, я ж кажу, що мої однокласники, всі вони в системі за 20 років досягли у відсотках, напевно, на 80% менше, як я тут, на землі. Хоча, можна було там сказати, що там на пустому полі, якби тут от те, що я заробив, я це, як сказати, вимірювалось воно не в фінансовій стороні. Я це робив без грошей, але все одно будинок, все воно там, зараз навіть своя електростанція сонячна, вітрогенератор. От, щоб хто мені 20 років назад сказав, що я цього досягну, я б не повірив би. Я б так само сказав би, що це якась казка, що такого бути не може. А завдяки цьому, що почав якби перші шаги з вулика, почав з думки, що от навіть в книгах написано, що навіть думка про родове помістя, вона вже об'єднує рід, і навіть думка вже якби творить, і я бачу, що воно працює. Що так складались обставини, потім і дідусь побачив, що я стараюся, приїжджав до мене, допомагав будинок будувати, потім в нас в селі там продавався будинок на розбор, дерев'яний, гарний, в ньому ніхто і не жив, збудували, потім так з дерева, і виходить, що дешево продавали, я тоді вийшло теж в сусідів, позичив гроші за 1000 гривень, тоді купив цей будинок повністю, повноцінний, з дуба, все. Я ж кажу, що так от, і тут все перевезли, склали, що все так обставини складались, можна сказати, як в казці. Що воно все зараз от аналізуєш, і то ж самому не віриться, що так все воно відбувалося, якби позитивно, що таке відчуття, що от Анастасія теж вона розповідала, що в кожної людини є промінчик, луч, яким можна світити на відстані, передавати любов, навіть думки. І мені таке відчуття, що вона от своїм промінчиком світила на мене, світила на людей, які навколо мене. І так все складалось, що от без грошей, все формувалося, вся оця матерія, як ото хтось малював. І ці там сонячну станцію, і озеро, і там будинок, і дітей, і ці, все, от я ж кажу, як ото самому так дивно, що воно все так, як казково відбувалося. Як важко жити в цьому світі, коли згасає в нас любов. Давайте ж будемо, як діти, щоб повернути її знов. Хай в душах наших щось озветься, чого не можна описать. Такий миле, рідне серцю, озветься Божа благодать.